Вітаю всіх, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що сьогодні нашим гостем стане, слава тобі, Господи, не дай Бог, ніякі там ні політологи і так далі, а люди, які насправді роблять те, що потім ви слухаєте, на що ви дивитесь, що ви вішаєте собі на стінку. Ні, це я не про кафель, може хтось подумав чи щось. Ні, друзі, це я про картини, а слухають не матюки з криками «Када деньги будуть?», ні, там про музику, друзі. Ну, якщо без жартів, то сьогодні нашим гостем стане дуже відомий український музикант. Не менш відомий, напевно, навіть, от я не знаю, він більш відомий музикант чи художник? Це ми зараз, до речі, і спитаємо лідер гурту «Атвінта», пан Юрій Журавель. Добрий день, пане. Привіт. Так, а ви хто більш відомий, музикант чи художник? От я, до речі, дуже важке питання, з самого початку, можна сказати, завалив. От, і виходить так, що треба поєднувати, тим більше зараз. І зараз більше виходить, що художник все ж таки, тому що робота як музиканта менше. Хіба що там на порядку для хлопців або там для збору коштів. Це не робота. От, але набагато легше зараз на даний момент збирати кошти малюванням. От, то зараз на даний момент більше художник все ж таки, і історик навіть трошки. І історик. От бачите, я, до речі, в смислі, ну так. Історія. Поясніть про історика, до речі, пане. Тобто, крім того, що я от є фронтменом гурту «Атвінта», зараз вже очільник творчої спільноти «З найнаших», яка в нас існує з 2017 року. Угу. Тобто почалося все от з календаря «З найнаших», який от в тебе є, а потім з'явилася ідея написати книгу «З найнаших». Тобто те, що та інформація, яка на календарі, вона занадто вже стисла, і хотілося її більш розлогою. От. І потім з'явилася і книга «Битва за землю рідну», а ще раніше, знову ж таки, книга «Мазепа. Крок до правди». І історія України мені ставала все більш і більш цікавою. І тому виникла ідея стимулювати і каталізувати молодь і навіть дорослих інтересу цієї до української історії, тому що вона дійсно крута. Зрозумів. До речі, я спочатку давайте трошки про музику поговоримо, тому що дуже цікаві процеси, на мій погляд, відбуваються в українській музиці, а потім перейдемо до більш глобальних питань. Власне, перше питання, ви на нього вже відповіли, пане Юрію, наскільки зараз добре живеться українському музиканту, якщо він там не в армії, якщо він намагається займатися музикою. От як виживати музиканту? Чим займатися? Грати концерти. Справа в тому, що нещодавно ми в мережу викинули новий кліп «Піхота». Шикарний кліп, подивіться, друзі. Дуже дякую. І справа в тому, що перші коментарі, які з'явилися, а ми думали, що ви вже розпалися, що вас вже давно немає. Тобто, звичайно, що люди не бачать наших концертів, коли ми їздимо десь там ближче до передку, і коли ти не граєш на великих фестивалях, де збирається декілька тисяч, а мусиш грати в день по декілька концертів, там для п'ятьох, там для сімох, тобто там хлопцям не можна збирати більше. Роботи набагато більше, а, як то кажуть, виручки набагато менше. І знову ж таки, а якщо десь граєш вже в тилу, то збираєш кошти так само на ЗСУ. В будь-якому випадку зараз на даний момент саме головне нам перемогти, економити, звичайно, свої сили, піднімати дух там, на фронті, і акумулювати його тут так само в тилу, щоб збирати кошти. Та й все. Я маю на увазі, все-таки у нас же є музиканти, які от продовжують музичну діяльність, знімаються кліпи, там якісь концерти відбуваються, тобто, значить, люди ж працюють як музиканти? Є такі. І їх можна, мабуть, полічити на пальцях двох рук і одної ноги. Мабуть, що. Як вони виживають, це, чесно кажучи, теж герої, можна сказати. Те, що пишуться пісні, вони просто, чесно кажучи, феноменальні. І дай Бог нам сил, енергії і можливості залишитись живими. І потім всім разом, після перемоги, зібратися на великому, не знаю, на полі чи на стадіоні, влаштувати такий крутий переможний фестиваль, і потім після того набухатися, повалятися. Можна і в процесі, я думаю. Можна. Головне, не переборщіть, щоб, так сказати, концерт не припинився, особливо музикантів. Да. Ну то таке. Що хотів спитати, от мені дуже цікаво зрозуміти вашу думку з точки зору, враховуючи, що гурт «Атвінта» існує дуже давно, тому ви пам'ятаєте дуже різні часи в українській музиці, я би так сказав. І я би сказав, цей страшний кінець 2000-х, в сенсі, коли реально, просто я дуже добре це пам'ятаю, я тоді тільки починав музичну діяльність, але я бачив, як реально купу гуртів,
як сказати, виконавців, от їх просто от, як підкаток цієї російської історії, яка тут розвивалася гламурно. І реально ціле покоління українських музикантів, яке просто було знищено, і дуже мало з них змогли потім після 2014 року знову вилізти. Ну, класичний приклад для мене, це, наприклад, гурт, я не знаю, там Димна Суміш. І от ви зараз будете сміятися, Ірина Білик, наприклад. Теж хороший приклад. Це ж, ну, це українська Мадонна, яку, ну от, от-от, ви все самі бачите. Так от до чого я веду. Мені дуже цікаво зрозуміти. От, ну, понятно, що ви, у вас своя специфіка музики була, тобто у вас своя аудиторія, там більш, може, вузька, але вона дуже стала, це очевидно. От, як вам здається, коли були найгірші часи за ці 30 років для української музики? Це коли? Легше відповісти, коли б найкраще. Ну, або так. Відверто скажу, просто фінансово, я просто точно знаю, що я купив собі навіть автомобіль і зробив ремонт і купив квартиру, вибачайте, за часи Ющенка. Угу. От, я ж не проти. Да, і як би там не було, зараз хтось там буде нити, казати, о, Ющенка не виконав щось, але все ж таки цікавість до української культури, і був культурний величезний підйом. Я це дуже-дуже добре пам'ятаю. Тобто 5-8 років, так? От, так. Тобто до 8-го року, до того періоду, коли почалася ця фінансова криза. Це, а найважчі часи, звичайно, це час каденції Януковича. Ну і зараз найважчі часи відвати. Ну, зараз скажу. Це понятно, тут так, це... об'єктивні речі, да. От, то за часів каденції Януковича, тобто на ефір пробитися десь на якісь там ці музичні канали, або не знаю, нереально. Знову ж таки, навіть з'являлася причина, я не пам'ятаю просто на яку цю пісню, коли причиною не формату було, хлопці, ви якісь занадто радикально українські. Що? В Україні занадто українські. Тобто навіть було таке, і ти розумієш, і колір, і начебто, і одна локація тобі пояснює, що треба міняти локацію. Потім дивишся, є за ними локаціями, кліпи пропускають, російськомовні, і все нормально, і ти не можеш розуміти, чи може в тебе руки не з того місця ростуть. Не. І в чому справа? Чи можливо я не занадто сексуальний, чи може декольте зробити? Ну просто ти не можеш зрозуміти. На барабанчику треба. Можливо. Декольте. Чи може не з тими спати треба і якісь робити скандали? Нічого не виходило в будь-яка. Але знову ж таки, чому ми, можливо, залишились досі, як то кажуть, в сідлі? Тому що як були такі глибокі рокерські дупі, от, так в ній і залишаємося, і ми треновані. Тобто в будь-якому випадку ми можемо грати як і на великих стадіонах, так і в бліндажах і окопах. Тобто це для нас не важко, і ми, як то кажуть, самі і вантажимо свою апаратуру, саму її відстраїмо, і самі ділимо свої кошти. До речі, от як ви свій стиль точно називаєте самі? Украбілі. Украбілі. О, давайте пояснимо. Ти то знаєш, а взагалі для глядачів треба розказати взагалі. Вкотре вже дуже часто пояснюю, чому у нас назва залишилася від Гвинта досі, начебто по-совіцьки. Від Гвинту? Да, що вони не від Гвинту, да. От, то справа в тому, що стиль украбілі — це такий автентичний стиль, який, можна сказати, ми є засновниками цього стилю. Є американський стиль рокабілі, який виник в 50-х роках в Америці. Це симбіоз негритянського ритм-блюзу і білого кантрі. От, і ми вирішили оце от кантрі, одну із складових, замінити українським фольклором. Вийшла така дивовижна, крута така запальна суміш, яка сподобалася нам. Знову ж таки, ми змінили і зовнішній вигляд, і інструменти. Тобто традиційний контрабас ми змінили на український казабас. Ну і звичайно, що більше українського фольку і ритмів з'явилися в нашій музиці. І скажу, що наші рамки від рокабілі і сайкабілі традиційно більш стали широкими. Тобто ми, ну, експериментуємо і не боїмося цього. Ну от, власне, якщо ви ще раптом чомусь досі не чули Гвинта, то послухайте, друзі, повірте. Ну, а от особливо хочу прорекламувати от останній трек, який вийшов, пісня «Піхота». Дуже багато разів в цій студії, друзі, від дуже різних людей, ну і від мене, напевно, чули про те явище, яке називається словом «байрактарщина». Тобто, ну, ніби правильно, зараз треба, щоб масова культура теж реагувала на всі події, і треба, щоб, ну, не все ж має бути тільки обов'язково. Ну, звичайно. Але, ну, просто вже тошніть від «Байрактари Джавеліни», «Казачка я, танцюю гапака», «Ура-ура, слава Україні». Ні, це все прекрасно, друзі, але ж, ну, це питання естетики, ну твою ж ти дивізію. «Мама-мама-мама, я волонтер», ну і так далі, розумієте? Ну, є ж, коротше. Я розумію, що, може, хтось не зрозумів, про що я, ну... Дійсно, так. Да. Це, якщо повертатися в цю тему, це, от мені здається, що якщо вся наша культура від дитячих мультфільмів, самих простеньких, до дорослого жорсткого порно,
буде українським. Порно це ви про єдиний телемарафон, пане Журавель. Ну, навіть і той самий марафон. Я маю на увазі, що все воно буде заповнене українським. 100%. І Галіма Попса теж потрібна, я би там не було. Тобто кожен хай їсть своє. Як то кажуть. 100%. Але зараз на даний момент воно це от весь цей продукт якось дуже нерівномірно. Тобто на місці Байрактарщини отак от дуже багато. А хотілося б трошки. Це логічно, тому що якщо ти дійсно рефлексуєш, я, наприклад, це скажу чесно, от там зі своїми музичними колективами, ми реально дуже довго просто не наважувалися щось писати про це, тому що масштаб подій, їх трагічність, те, що відбувається, воно вимагає настільки якогось такого. Хірургічного підходу, щоб тобі самому не було гидно від того, що ти про це так заспівав. От, до речі, дуже раджу вам послухати пісню от Вінта і подивитися кліп «Піхота», тому що мені здається, якраз цим прекрасним виконавцем, дуже лідер, який зараз стоїть перед вами в студії, от їм якраз вдалося цю історію. До речі, зверніть увагу, ця пісня з'явилася не навесні 2022 року. Ця пісня з'явилася в кінці весни 2023-го. Це теж, мені здається, показово. От вам теж було складно ж, правда, написати цю пісню швидко от так? А ще одна штука. Скажу зразу, що і важко було виконувати. Власне. Тобто це, я не кажу про те, що я там забував слова або все інше. Тобто перший раз ми виконували її 3 травня, в той час, коли записували кліп для 421-го батальйону. І мені важко було дивитися в обличчя хлопців, тобто коли комок до горла підходить так, що ти не можеш співати. Ну і скажу відверто, і так само і творіння цієї пісні. Справа в тому, що такий відомий ютубовський блогер «Шалений кіт» спонукав мене на написання цієї пісні на прохання Соболя, вже зараз комбрига. От в нього, тобто вони просили, і я консультувався з цими пацанами. Тобто наш бегемот, це 14-та ОСБ, «Шалений кіт», Журавель, і Соболь. Тобто такий, от, можна сказати, зоопарк. Ми всі разом, можна сказати, долучилися до створення цієї пісні. І от Вінта її аранжували, якби так от воно. І писалося дуже довго. В общем, друзі, подивіться, тому що я повторюсь, на мій погляд, це один з, на жаль, небагатьох прикладів, коли це, по-перше, воно може бути і норм зараз, але це можна буде подивитися, я думаю, через 10 років і зрозуміти відчуття того, що було зараз. Бо проблема, от мені здається, Байрактарщини навіть не в тому, там окей, я абсолютно погоджуюсь, що просто, у когось такий естетичний смак, що ти можеш цим зробити. Але це питання просто скороминущості цього продукту. Тобто воно вже через рік буде нафіг нікому не треба, тому що, про що це? Вже всі забули про що це, вже не. Бо немає ніякої глибини, що я пояснюю художнику, що я маю на увазі? Ви ж розумієте, пане Юрію. Це скоріше схоже на цю залатану дірку в асфальті, от на даний момент, виходить, що так. Воно є, начебто треба зробити, заповнити дірочку так, але було б непогано зробити більш ретельний і глибокий ремонт. Я взагалі, це взагалі велика окрема болюча тема, як деякі музиканти дуже негідно, на мій погляд, хайпують на війні, і це прям дуже огидно, чесно скажу. Я не хочу влазити в срачі, менше з тим, але, хумит ми консьерн, як то кажуть. Я не розумію таких моментів, для мене це просто якийсь нонсенс. Тобто, є приклад бумбоксу, це прям взагалі хочеться настільки повісити і молитися. Отак треба робити. Тобто, неважливо, подобається вам та версія «Червоної калини», не подобається, але це ж круто. Да, підняти, можна сказати, з колін пісню, якій 100 років, заспівати її так по-сучасному, де ще й кинути її в естафету до Пінк Флойда, це круто. Окей, менше з тим, добре, попіарили пісню «Піхота», але правда, послухайте, тому що це дійсно, і дуже важливо, що пісня про піхоту, тому що у нас, каюсь, у нас теж тільки про рту пісня, розумієте, а війну та ножками піхота ходить, друзі, поки піхота не зайшла, територія не ваша. Але вже зараз мучимо пісню і про ППО, і знову ж таки наші друзі-привиди теж чекають про себе пісню. Я зрозумів, пан Юрій теж вирішив зайнятися кон'юнктурщиною і собі вибудовує кар'єру на військових до кінця просто вже життя. Куди діватися? То у нас будуть на всі дні, у нас день ППО, день такий прес-курат, тидич зразу збід оборони на рік наперед. Ладно, то я жартую, звичайно. Насправді я впевнений, що будуть дуже щасливі люди, тому що піхота реально ображалась, що нема про них пісень, це я знаю точно, нам постійно пред'являли. Окей, повертаючись до музики, хотів спитати вашу думку, от про що. Мені от дуже цікаво зрозуміти такий момент.
Ну, мені здається, що з початком цього широкомасштабного вторгнення відбувся величезний вибух нової української музики, її стало більше. Я не кажу не про Байрактарчу, але в цілому. Uh-huh. Поз'являлася дуже велика кількість нових крутих виконавців в дуже різних сферах, тому що російське пропало, грубо кажучи. Uh-huh. От що вам, я не знаю, якщо ви слідкуєте, бо далеко не всіх є час і можливість за цим слідкувати, цілком розумію. Може, щось от ви помітили, якісь, не знаю, там виконавці, в будь-якому стилі, там від репчини до там, не знаю, брейкбіта. Щось, що от вам ви такі, ніфіга собі, ну круто, нормально, з вашого музичного і художнього досвіду. Ну, тобто, відверто скажу, мені дуже подобається зараз цей такий музон в стилі «Один в каное», де кожне слово так чіпляє, мінімалізм цей от є, під гітарку, так? От, але воно чіпляє за душу і витягує жили, і це здорово, чесно кажучи. От, і разом з тим, всі сучасні нові ці віяння, я їх не розумію, знову ж таки, але дуже прикольно, що ці хлопці теж патріоти і пишуть музон про... Не тільки хлопці. Про, да, і дівчата, звичайно, так. Да. От мене, чесно кажу, вразила співачка Кола, от така є. А. Вона прям, тобто, я на неї дивлюся, це як Ірина Білик через 30 років, ну, в сучасному сенсі. Я не знаю, чи цій пані приємно буде це порівняння, але мені здається, це круте порівняння, бо вона реально, ну, це... Причому, наскільки я знаю, в неї російські корені. От, чесно, не цікавився, але це, ну, яка різниця, ну, немає... Ну, да, це дійсно. Донцова теж були російські корені, бо це якось завадило. Так, це дійсно, стати класиком націоналізму українського. Це дійсно. Таке, головне прийняти на ідентичність. Просто я маю на увазі, що от я іноді дивлюся на тих деяких виконавців. От, до речі, ще одне питання, пане Юрію, як людина, яка з так званої патріотичної сцени. Як ви ставитесь до того, що деякі виконавці різко одумалися і такі, все, тепер я патріот? От ви вірите в це чи ні? От, тому, от і дуже цікаве це запитання, тому ми і принципово не міняємо назву Атвінта. От, тобто ми показуємо, що ми народились в Савку, тому смердючому. І такі от радянська шкільна така загадка, колись така була досить популярна, російською мовою вона звучить. От чого плаває утка? От така. От чого утка плаває? От берега. Такий гумор в цьому, от берега. Так от, от Атвінта – це якраз від того смердючого, можна сказати, берега відштовхнулись в той час. Ну і як би там не було, ще я пояснюю, що фільм «Вбой до тут одні старіки», зроблений нашим земляком Леонідом Быковим, якби в будь-якому випадку це такий поштовх до зльоту літака. І ми не міняємо кокошник на віночок. Хорошо сказати. Щоб було помітено. Що, як, бо в будь-якому випадку, мені здається, закреслення і переписування своєї минулої історії – це не дуже красиво. От. Ну, а що ж, ну, окей, хорошо. Ну, я зараз не те, що я зараз адвокатом д'ягола виступлю, але, ну, от уявимо собі, я не кажу про всяких там лабаду і от таких от, ага. Просто за людей, вибачте, не вважаю. Ага. От, без жартів. Окей, але, ну, от умовно кажучи, були люди, от, хороший приклад, кстати сказать, Іван Дорн. Людиночка, яка у нас, в принципі, дуже талановитий музикант. Я дійсно вважаю одним з найталановитіших музикантів, і там яка потім, ми все прекрасно пам'ятаємо, дала фірічне інтерв'ю тому блюдку Дудю. Щоб не воняли, да? Ну і перетворилася на врага народу. Тепер він же записує інтерв'ю, намагається українською говорити, все каже, я був не прав, я розумію, що я був ідіот, там т-т-т і так далі. От, наприклад, от вірим, не вірим. Ну, умовно, а раптом людина дійсно зрозуміла. Ну, з іншого боку, коли тобі ракета прилітає в хату, от як з усиком, наприклад. Ага, ну, от усик, наприклад. Звичайно, так. Ну, тобто, от, наприклад, так. Весь цей час, якби, так само і з Грінгреями, да? які в свій час за російську мову... Ну, справа в тому, що вся ця ситуація, ці люди протягом довгого часу навалювали на цей стіл величезну купу, а зараз демонстративно взяли в руки зубочистки і його відкидають. Дивіться, я відкидаю. Тобто. І, звичайно, можна вірити, як вони завзято і класно працюють на тою самою купою, яку вони ж і навалили.
От, мені здається, так. Можна вірити саме цьому процесу. Просто цікаво, наскільки вистачить цієї енергії. Просто я не чую патріотичних класних пісень, написаних тим самим Іваном Додом. Переспів «Червоної калини», чи дав дозвіл на це Хливнюк, мені от просто цікаво. Ні, знову Хливнюк таки, ж не має права на пісню «Червона калина». Але разом з тим, дуже часто, тому ми часто не беремо участь у ці от колективні всякі фігні, бо туди може затисатися черговий якийсь там дурний. Боже, це не на сцені там чи в якомусь кліпі оці мот. Кажу, а усіх? От хороше питання. Ну от, здавалось би, ця людина за останні там роки перед Великою війною перетворилася на один з символів реального, ну, що пояснювати, цілування черепов і так далі. Потім, як тільки в його будинок, там, де в Ірпіні чи в Бучі прийшли російські солдати і ліжечко його дитині, ага. Подивіться, україномовний, на фронт їздить, хлопцям допомагає. Там українською говорить, ну просто хоч до рани прикладай. Ну от як до цього стає. Але ж він великий спортсмен. Це да. Ж символ. Великий спортсмен, да. Ну тут виходить, що з нашого боку, мабуть, що трошки раніше треба було над ним працювати. Тобто, в будь-якому випадку, цей спортсмен класно махає своїми руками, у нього досить непогана реакція. Але я не знаю, то якщо в ці мізки, в які він, а в ту голову, в яку він їсть, зайшовши руський мір і. І московський пархат, якби, звичайно. Дружина в нього з Криму була, прихожанка УПЦ, МПО. Ну, от і все. Тому... Але тепер дружина теж україномовна. Теж там за всю фігню тепер за Україну. Бачите, як лікують російські солдати? Звичайно. Справа в тому, що в нас дуже прикладів таких багато. Є зараз один з організаторів фестивалю пісні народження в АТО, Володя, наскільки пам'ятаю, він сам з Донеччини. Він працював на Донецькому радіо випускаючим редактором. І він нагадував, нам розказав, ребята, представляєте, а від когда-то в Донецьке по розсилці ФДР приходили ваші пісні, 17 москалів, і давно не гуляла сакіра по вулицях міста Москва. І я тоді думав, як такі яких ублюдків може земля носити? До якого моменту? Поки його, поки в Донецьку його ж однокласники не кинули його в підвал і не вибили йому всі зуби. От, власне. А тепер пісні народжені в АТО. Щира зараз ця людина? Я думаю, да. Так, то щира. Тобто ціною всіх своїх зубів він став патріотом. То просто, щоб не доводитись до цього, треба, можливо, трошки раніше включати... Мозок. О. Чуйку. О, от і все. Бажання вижити. Так, дійсно, якби і хоч трошки якоїсь аналітики, хоча б на рівні третього класу. Ну, ми зараз ще продовжимо це питання, бо в мене є ще один момент, от, пов'язаний з цими історіями, які пан Юрій точно має розуміти, як людина публічна. Повертаючись до питання, там, чи може людина передумати. З іншого боку, от я ще з такої точки зору хотів це розглянути, як вам здається. Коли подібна дуже публічна людина передумує, умовно кажучи, в неї велика там, армія фанатів, там, прихильників, вона дивиться на цю людину і думає, а, ну, значить, треба бути українцем. Може, це, в цьому є позитив? От з такої суто цинічно-прагматичної точки зору. Ні, звичайно, в цьому є позитив. Це круто. Тобто, я дуже сильно сподіваюся, що ці люди дійсно задумуються, що щось тут не так. Тобто, дійсно, люди з часом мудрішують, можливо, вони ж не тупішують, мудрішують, і вони хоча б задумуються, якщо Усику... І Усика це турбує, він стає затятим українським патріотом, значить, мабуть, і мені треба. Я ж його люблю. Ну, от це, я ж про це. Да. Да, це круто в будь-якому випадку. Ну, єдина проблема, я ж кажу, тут треба було нам раніше про це думати трошки. Як то кажуть, актуальність цієї проблеми, це було б здорово, якби це от дерево, цей великий дуб, був посаджений 50, а краще 300 років тому. Ну, він, скільки його рубали, той дуб. І палили, ну, і що з ним тільки не робили, так, так. Думав. Добре, ще один момент. От хотів спитати з вашої точки зору, якщо говорити вже трошки не тільки, ну, взагалі про художню ситуацію. От мені дуже цікаво зрозуміти, от для вас особисто, наскільки от відповідає рівень художній того, що відбувається, ну, скажімо так, тому тим подіям, які є. Я маю на увазі вже не тільки музику, а в цілому. Тому що от багато хто говорить, що, ну, книжки зараз, напевно, Ремарк не може зараз прямо з'явитися український. Він з'явиться через 3-5 років. Там, умовно кажучи, і картини, якщо ви там, чи ще щось якесь, це мистецтво буде трошки пізніше. Прямо зараз в моменті цього не може бути. От як вам здається, це так чи ні? Справа в тому, що ми зараз живемо просто в казковий час. Я просто думаю, якби
Мені, чесно кажучи, ця історія дуже схожа на часи визвольних змагань 100 років тому. Тобто, от якщо там почитати «Холодний Яр» Юрія Горлівського, і просто я уявляю, якби, наприклад, той самий Тарантіно взявся його екранізувати. Уявляєш, наскільки це було б круто? Тобто, скільки крові кацапської, видовищної. І, тобто, об'єктів для малювання, для описання, знову ж таки, написання пісень просто море, таких от фактів. От з Дмитром ми сьогодні згадували про ці... Це я говорю про Дмитра Завражного, з яким Богдан Буткевич приплідно працює. От, які є випадки останнім часом, просто про цих людей не то, що треба книжки писати і малювати їх, про них треба знімати фільми. І але ж в тому-то і різниця, пане Юрію. Ви ж, як, знову ж таки, як митець, я думаю, прекрасно розумієте різницю. Документалка – все понятно. Документальне, безумовно, це зараз моя робота, умовно кажучи. А ми говоримо саме про мистецьке осмислення. Чому? Тому що, ну, грубо кажучи, от мені здається, що наше мистецтво дозріло до справжнього, знову ж таки, осягнення Майдану десь років через 6-7-8. От навіть в академічній музиці я там бачу, почали якісь там ораторії. Тобто, воно швидко не буває, я так розумію. Тобто, в моменті це неможливо. Може, і не треба пробувати якось. Тобто, значить, тоді окей, Байрактарщина, ну, окей, нічого іншого бути не може. Чи ні? Ой, важке запитання. Звісно, важке, а хто тут митець? Дуже важке запитання. Справа в тому, що мені здається, що це от мистецьке, ну, просто я говорю як художник, наприклад, або, знову ж таки, можна себе і поетом назвати, бо слова ж я сам пишу. Тобто, якщо ти себе стимулюєш на те, щоб вихоплювати, все воно на поверхні, тут навколо. Тобто, в будь-якому випадку, і ваша робота – це мистецтво, як би там не було. Ви не просто… Це більше ремісництво, я вважаю. От, але їх отак от закрутити з такими талановитими, я не знаю, це не репортерська робота, просто висвітлювати якісь там факти. Чому одних слухати цікаво, а інших ні? Тут же ж точно не декольте. Тут же ж точно не декольте. Ні, ну я можу, звісно. Тоді точно смотреть не буду. І я маю на увазі, звичайно, що це потребує, можливо, якогось часу, тому що те, що знаходиться на поверхні, його треба ставити собі за мету, що ти робиш якийсь там типу мистецький витвір, і весь цей час вихоплювати ці от прилинки, збирати їх в єдине намисто і робити з цього дійсно якийсь там витвір мистецтва. Тобто весь час над цим думати, постійно з цим жити, спати, дрожити, да. Тобто якби тоді воно з'являється. Звичайно, що це потребує багато часу, знову ж таки, майстерності. І як би там не було, треба тримати в формі свою ліву руку для того, щоб грати на гітарі, право для того, щоб малювати, і техніка. І знову ж таки, експеримент. Як би там не було, треба експериментувати і йти, можливо, трошки попереду традиційного розвитку мистецьких течій. Отак от. Ну окей, щодо попереду мистецьких течій, от теж таке питання буде цікаве. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, як вам здається, бо я от дуже багатьох особливо музикантів питав, які от поїздили, от особливо весь минулий рік, коли був супервибух цікавості до української музики, коли, в принципі, ти міг приїхати в будь-яку країну Європи, там світу, і просто тому, що ти з України, і у тебе буде повний зал. Цього вже нема. Дисклеймер. Наскільки українська музика є цікавою як самоцінність для іншого світу? Безвідносно до цих подій, які просто тому, що з України. А от сама по собі. Ну, я скажу ж особисто про нас, про наш гурт. Да. Тобто ми баловані в цьому плані. Угу. От, відверто скажу. Тобто на рокабільних, сейкабільних фестивалях міжнародних ми теж яскраво виглядаємо. Тобто чотири чувака, які в жовтих комбінезонах, ще й з казабасом, до якого зазвичай ставали в чергу подивитися, що, як воно що звучить і що це таке. От. То і знову ж таки запальнеться, як би там не було, музика, яка є з таким стареньким зарядом рок-н-ролу 50-х років, 60-х років, як би там не було, вона знаходить все одно, знаходить свого слухача, і вона запалює
молодь, і старших людей у всьому світі. Тобто у нас з цим проблем немає. Тобто і байкери, і старші, і молодші люди завжди з великим задоволенням на великих фестивалях, там в тих самих Нідерландах, там і в Америці під нас танцювали. От. Але ви не показник, пане Юрію. Але я не показник, чесно. Але разом з тим... Ви субкультурний гурт, розумієте? Тобто це ваша і мінус, звісно, в деяких моментах, якщо брати з точки зору. Ну, якщо людина не любить вона такий стиль, то ви її не цікаві. Але, з іншого боку, якщо ви в субкультурі, то ця субкультура, вона є сразу міжнародною, підкреслено. Без різниці. Ну, тобто, понятно, що якщо ти добре граєш, у тебе є своя фіча, тоді будеш цікавий всюди. Але, ну, тебе зрозуміють і в Америці, і в Бразилії, і в Австралії, і в Японії. Тому що це сайкобілі, чи райкобілі, це стиль. А от якщо брати, тому ви поганий приклад, пане Юрію. Згоден. А якщо брати от, ну, от просто от українську музику, бо я бачу купу гуртів, з'їздило, думало, що вони дуже круті, а потім такі кажуть, ну, треба працювати. Так є себе, звичайно, звичайно. Ну, поки що ми пасемо задніх. Як би то а чому? Тому що весь цей час, вибачте, будь ласка, ми були вторинними навіть для руського року. Тобто, як ти кажуть, блатняка на електрогітарах. Але Жок Іонельзе, вон, пожалуйста, в Royal Albert Hall концерт, повний зал. На секундочку. Ну, дай Альберт Холл. Дай Бог, щоб воно, щоб не тільки один Океан Ельзи. Тобто було б непогано. Іноді таке відчуття, що на одному Океан Ельзі і світ клином зійшовся туди. От. А хотілося б, звичайно, щоб у нас знову ж таки палітра була ця намішана, більше, як то кажуть, жирна і різнобарвна. Просто треба працювати, і знову ж таки, було б класно, щоб. А мова? От ви готові на англійську перейти, щоб буде там, не знаю, от зараз зробити великий стрибок на захід? Ну, по-перше, знову ж таки, по-перше, англійською не володію. Це вже одна проблемка. Shame on you. Пора, ну, пане Юрію, ну що це таке? Ну вчіть англійську, ну камон. Ну, ракобільщик, який англійської не знає. Ну. Ні, ну я знаю, тобто в будь-якому кавери, звичайно, ми там граємо, там Елвіса Преслі, там Джона Вінса та і все інше, звичайно. Так, ти на примітивному такому рівні ти її знаєш. Але було б класно, що все-таки украбілі, як би там не було, це наш стиль украбілі. Тобто українська мова має звучати. І як би там не було, звучить вона так само малозвучно, як італійська, наприклад. І тому вона драйво. І так і цікавенько звучить у світі, тому що вона класна, як би там не було. Але ж не розумієте смисл, розумієте, а коли будуть розуміти сенс? Ваші пісні англійською перекласти, а? Ще одна така штука. А можливо, от просто прийде час, і після перемоги тут, наприклад, буде проходити міжнародний великий рок-фестиваль в Горішніх Плавнях. І куди будуть приїжджати, там, я не знаю, Deep Purple, Pink Floyd, ще вони будуть живі, сподіваюся, там, Рамштайн, всі інші, і просто пишатися, що вони на такому величному, класному фестивалі. І ми будемо гостинно їх приймати, і, можна сказати, такою добрим тоном буде заспівати 3-4 пісні українською мовою для них, це буде прикольно. Це теж, звісно, клас. От. Я не знаю, мені здається просто, що як би там не було, співаючи російською мовою, знову ж, ти віддаєш дадину Російській імперії, співаючи тільки англійською мовою, ти так само центр культурний трошки зміщуєш десь там в сторону Британії або Америки. Він там, на жаль, чи на щастя є, так, але все ж таки мені здається, що трошки, я відверто скажу, тому ми і в Рівному сидимо, і принципово не приїжджаємо в Київ, тому що хочемо свій культурний осередок, оцей от свою столицю трошки перетягнути до себе додому. Ти диви, я бачу якісь сепаратистські нотки, Бурштиновська Народна Республіка. Так? Є вона. Ну, в культурному плані, це, я думаю, що це можна. Дубровицький улус. Я, до речі, у вас в Дубровиці, коли перший раз побував, це, звісно, був культурний шок. Я пам'ятаю, в 16-му році ти такий їдеш, я що, в Техас попав? Ну, такі, да, дома, джипи, там всі думаєш, йобай. Це дійсно такий захід. Але в свій час ми, я пам'ятаю, переїжджали на двохповерховому автобусі, забирали якийсь фольклорний колектив, то люди вперше взагалі в житті побачили цей автобус, і все населення цього села пройшлися там через весь салон, їм треба було подивитися, як ця штука зсередини виглядає. Ви, друзі, якщо не зрозуміли суть цього гумору, то я просто поясню. Якби Дубровиця, це, ну, як би це правильно так сказати, це населений пункт, який вважається
столицею незаконного добутку бурштину на Рівненщині і Житомирщині. От, власне, про що й мова йде. До речі, зараз продовжується цей двіж, чи вже став менший, бо в Китаї менше попит на бурштин? Менше, але справа в тому, що досі, я впевнений, що через той край враг не пройде. Ну так, там він і не пробував, по-моєму, якщо чесно. Там і свої не пройдуть. Там ніхто, особливо Залевська, не пройдуть. То взагалі жах. Скажіть, це сусідній район з Житомирської області. Ой-ой-ой, бачили ви, які там розборки бувають. Мать моя женщина. Я один раз побачив, реально, мені так страшно на фронті не було. Ну от мого кота звати Бурштин, і це не оригінальне ім'я на Волині, ну на Рівненщині. Тобто Бурштин Миколаєвич, добре, Бурштина, чи як Бурштинія, напевно, треба називати, да? А хороше ім'я Бурштиня. Ні, Бурштиня — це буде назва вашого маленького сепаратистського анклаву. Ну, класно звучить поетично, на Бургундію чимось схоже, це круто. Бурштиня, так, да? Альбом Бурштиня. І сразу на допит в СБУ. Ладно. Окей. Що ще хотів спитати? Ну, от, до речі, з приводу музикантів на виїзд на захід. От знову ж таки, у нас зараз величезний срач стоїть з приводу. Я думаю, хто такий Щегель, не треба пояснювати, ви прекрасно пам'ятаєте. Ну, цей наш гуморіст, який втік на захід, а потім записав інтерв'ю, де розказав, як він взагалі манав всіх тут і як він не збирається возвращатися. Я думаю, ви ж чули це. Відверто кажучи, я тільки чув. Я навіть не знаю, хто це. Ну, і хрін з ним, не суть важливо. Я просто, ми ж зараз в жодному разі не про нього, а про те, що от у нас весь 2022 рік дуже активно музиканти їздили на захід, збирали там гроші, були концерти і так далі. Зараз Мінкульт, ну, фактично майже припинив цю історію. Тому що отримати дозвіл на виїзд вообще нереально, фактично. Ну, тобто там стільки треба збирати паперів, дозволів і так далі. Треба випускати музикантів? І багато хто каже, правильно, а чого я цих музикантів випускати? Нас не пускають, сидіть тут, як всі сидять. Чого ви то їздите, катаєтесь, скотиняки? От ваше ставлення, пане Юрію. Ну, треба бути просто, я не знаю, адекватним. Якщо ці хлопці і дівчата, виїжджаючи за кордон, результативно збирали кошти на Збройні Сили України, чого б не випускати? Можна сказати, це такий... А вони втекли. А от взяли і втекли кілька людей, і отак, ще й так, на жаль, демонстративно втекли, що, типа, а наті вам всім, типа, і все. І вони прикрутили вінтіль. От мені цікаво, і це ж не тільки стосується музикантів, це стосується зараз взагалі справ на визи художників, фотографів, там, ецетера, ецетера, ецетера. Дуже довгий список. Мінкульт прикрутив кран, я б сказав так. Оце добре чи ні? Ну, от відверто скажу, я навіть не знаю, що з цим робити. Справа в тому, що у нас так, це вже третій барабанщик за період повномасштабного вторгнення. Це велика проблема. От, і зараз хлопчина, який з нами грає, Олександр Семенчук. Перше питання наше було, він зовсім молодий студент. Ага. Коли тебе на війну покличуть, підеш? Піду. Значить наш. Все, поїхали. Тобто, а два попередніх вже пішли? Так, їх немає з нами. От, зараз вони не пішли воювати, їх немає просто. Я не буду говорити де, просто не хочеться навіть згадувати. От, а, отак от. От. Тобто навіть в маленькому колективі гурту «Твінта», який складається з 4 чоловік, можуть бути, як то кажуть, прогавини, які треба заповнювати зовсім свіжим, зато патріотичним і класним, адекватним хлопцем. Я зрозумів. Тому от, на це питання я не можу відповісти, тому що цю проблему ми навіть всередині пережили і знаємо, як це важко. Тобто, я не знаю, навіть по повних півроку ми взагалі грали в троєчку, як то кажуть. Без... А свінта без барабанчика, ну, звісно, це важко. Трошки треш і угар. Ні, ну там можна, звісно, ну... Коротше, друзі, послухайте, зрозумієте, вибачте, мій скепсис. Щоб без барабану, послухайте, щоб без барабану нам було важко. Да, щоб це зрозуміло. Ну, камон, ну рокабілі без барабану. Ну, типа. Таке, звісно, да. Ладно. Просто ні, я чого питаю, тому що, ну, я вже задубався слухати розмови на цю тему, і воно понятно, що з одного боку, через там цю калітку дуже багато хто втік. А з іншого боку... Ну, не випускати теж не можна. Ну, з іншого боку, так само не можна зрозуміти в іншу сторону. Всіх людей, як за провину, давати повістки, наприклад, ну, це ідіотизм просто вищої міри. Так, якби. І тут і в свободах якихось обмежувати людей. Так не можна. Ми ж, якби, то цивілізована країна. І з іншого боку, ну, цей от совок, я не знаю навіть, як на даний момент з ним боротися. На час війни це дуже важко. Тобто, звичайно, всім сказати, так, всім в армії все набагато легше, але ж, як би там, ну, мені здається, зараз Збройні Сили – це, не знаю, це еліта українського народу, там краще з кращих, і поповнювати їхні ряди якимось там
людьми, які там проштрафились тут. Ну, ваші слова би нашим воєнкомам вуха. Ну то вже ладно, інше. Ні, ну бо тут же ж питання таке. ЗСУ то да, це як Архангел Михаїл, який зійшов там вбити черта, але наші воєнкоми це іноді просто щось. Ну треба виконувати план. Ну, там, ну, згадайте Одеського воєнку. Да, це там просто... треба виконувати план. Там в Іспанії, здається, да, якісь там знову ж таки, там треба. А в Рівному, до речі, як там? Я, до речі, не бачу. У вас, здається, там не було там відосиків, що хтось когось там звіздячить на вулиці, стріка. Справа в тому, що до якогось моменту мені здавалося, що Рівне досить ватне місто. От. Але я пам'ятаю 24 лютого, коли я пам'ятаю, що я до свого гітариста Віті Блипчука подзвонив і кажу, слухай, ми, може, йдемо в воєнкомат? А він каже, я вже в черзі. Опа. Кажу, тримай для мене. І коли в цій величезній черзі я побачив навіть багатьох людей, які мені здавалися ватниками, от, мені було дуже-дуже приємно. І ця черга була досить велика. Звичайно, так само, якби стосовно продуктивності своєї праці. Mm-hmm. 3 дні ми намагалися отримати зброю. Ну, те... і тут, так, і історія зрозуміла, так? Так. От, і коли прийшли люди, фронтовики з правого сектору, із військової адміністрації, сказали, чого ви тут робите? Ви що, не знаєте, де ви корисніші? Хлопці, коли треба буде взяти в руки автомат, ми вам подзвонимо, ви вже знаємо. Ну, да. Тобто в будь-якому випадку кожен поки що на даний момент має розуміти, що у кожного свій фронт, і там, де він результативніший, він має працювати там в 300-400% якісніше, і все. Ну, хороша формула. Ну, добре, окей, от зараз ви вже згадали цю історію з 24 лютого. Ну, от мені... дуже банальне питання, але не можу задати. Якийсь момент, ну, от який найбільше врізався за ці вже рік і 3 місяці широкомасштабного вторгнення. От те, що прям найбільше вразило. От що це було? Людина, подія, будь-що. Отак от прям перше так. Може концерт, може виступ, може чиїсь очі, може обставини, події, да будь-що. От зазвичай така штука, програма закінчиться, я вийду з цієї студії, такий, ах, блін, ох, ну такий варіант, ну чого я не згадав. Зараз не згадаю точно, можливо під час розмови я згадаю, можна буде так сказати, опа, я згадав. Легко. От, тобто дійсно, і цих, ну, цих моментів було дуже-дуже багато таких. Буквально нещодавно я от щось так згадував, що комок горло знову ж таки підходив про вчинки. Очі під час зйомки кліпу хлопців стали. Да, так само, я маю на увазі. Це раз, і знову ж таки, ми розраховували, відверто скажу тоді, коли приїхали в 421-й. Я намалював пару малюночків, і я попросив у комбата, а у вас там є якийсь там окоп? Є. А можна АК нам? І РПГшку. І ми так покладемо, я малюночки, ми так от знімемо, а потім самі десь сядемо з боку, біля кастрика і згіб гітари жовтий там і все інше, і пограємо, і все, і буде собі кліп. А потім на всяк випадок питаю, а можна ваших пару бійців просто в екіпіровочку вдіти, щоб вони послухали нашу пісню? Можна. Нам кажу 5, а їх 30 зразу зібралося. От. Тобто такі штуки теж чіпляють, якби в будь-якому випадку. Ну і так само, так вчора буквально, там, наприклад, коли ти приходиш на концерт приходить Сергій Кривонос. Угу. Ви чимось схожі, до речі. Ага, дякую. Ну, я зовнішньо маю на увазі. І говорить, я мусив прийти на цей концерт, тому що почув пісню «Піхота» і плакав. Ну, це круто. От. А я пам'ятаю момент, коли ми грали в Краматорську з Михайлом Забродським і з Іриною Геращенко їздили в Краматорськ на якийсь концерт черговий. І ми... перед нами виступали Кривонос і Забродський. І я пам'ятаю, коли Кривонос сходив зі сцени, то десь біля 30-40 жінок підбігли до сцени і цілували їм руки. Ой, ну це прям вообще мороз по шкірі йде, чесно кажучи, від цієї картини. Це прям да. Ну, от я не знаю, чи питати про щось погане. А чого ні? Ні, ну я спитаю, окей, ну хоч я знаю, що ви зараз кажете, ну от барабанщики там всі діла. Ну окей, окрім історії з барабанщиками, ну от щось, от, що найбільше вразило в негативному сенсі за ці рік і 3 місяці. Окрім 2 барабанщиків. Окей, це ми... особисто. Вражає, звичайно,
На рівні побутовому, рівні спілкування, і, можливо, він занадто вузький в мене. Тому що навіть, знову ж таки, от сьогодні ми були в суді на підтримку Романа Червінського, mm-hmm. а ті самі люди. І ти іноді думаєш, слухайте, невже нас так мало з одного боку, чи може це... От... Якось так. З боку народу взагалі тільки одне захоплення, але як сильно розчаровує, і іноді просто опускаються руки, а частіше вони зжимаються в кулаки, коли ти чуєш і бачиш історію про яйця, я маю на увазі. Оце дуже сильно, чесно кажучи, вибуває зброю з рук. От. Знову ж таки, коли ти чуєш... Яйця по 17 гривень треба додавати, щоб люди розуміли, мало ли чи яйця. Про якихось охренітельних волонтерів, які насправді ніхрена не роблять. От. А ці волонтери, яких ти знаєш, які впахують кожного дня, там, і не знаю, вже не з залізними, там, а... Чавунними цими задницями ганяють автомобілі, знову ж таки віддають останнє на ті самі мавіки, тепловізори і все інше. От, то дійсно, я думаю, що все ж таки закінчиться час не на часі. От, він вже закінчився. Да. Як показують останні опитування, він вже закінчився, до речі. Тобто народ уже не витримує, так? Буквально сьогодні бачив опитування, там мої колеги «Зеркало тижня», «Центр Разумкова», достатньо велике дослідження. 84% я прям запам'ятав, бо це дуже важлива цифра. Це якраз на коментарі до ваших слів, пане Юрію. Так от, 84% людей заявили, що на часі говорити про корупцію під час війни, тому що саме корупція заважає єдності, підтримці і перемозі у війни. 84%. На секундочку. Це більше 3/4. Угу. От і відповідь на ваше питання. На часі. Уже на часі. Люди, мені здається, все чують, розуміють. Я так на це сподіваюся дуже сильно. Ну, це здорово. Що змінилося в плані підсумку, з вашої точки зору, от якраз? Що змінилося в українцях з 24 лютого? Що ви бачите? Будь-які речі, які, як вам здається, набуті через те, що ми все зараз проходимо. Нарешті українці починають розуміти, що все залежить від них. Тобто я менше чую таких наративчиків, о, знову виберемо якогось дебіла, він нічого не змінить, нічого не буде. Або, о, до речі, дуже часто чується таке, ну що ж таке? Я ж стояв на Майдані. Ага. Хочеться сказати, а ти що, вибачте, член, щоб на Майдані постояти якийсь там період, постояв на Майдані, а потім після цього періоду весь цей час лежав. І чекав, йок, я ж на Майдані відстояв, а тепер треба. Тобто, дійсно, сьогодні знайшли класну аналогію. Тобто, ця вся штука, не можна наперед на 2 місяці почистити зуби. Ця вся штука, цей руський мір, це як... бруд під нігтями. Треба якщо його не чистити, він буде скрізь. І люди це зрозуміли? Я от відчуваю, в своєму оточенні окей, я це відчуваю. Рівне. От хороший приклад, от Рівне. От по тих людях, яких ви бачите кожен день, наприклад. Стає легше спілкуватися з людьми. Єдина проблема, що дай Бог, щоб це не було як після чергових помаранчевих революцій гідності. Знову ж таки, черговий концерт на незалежності, і знов з'являється якась незрозуміла ватний музон. От і знов з'являються ті незрозумілі наративчики, какая разниця, от і всього іншого. Треба буде пам'ятати. Саме головне, щоб в нас дійсно ця пам'ять була, і на даний момент вже не дати не нікому цим совковським методом стерти минулу історію і не згадувати. Тобто, в будь-якому випадку, навіть нам це треба, щоб ми не повторювали цих помилок. От для чого ця історія є взагалі. Ну, я би сказав, пане Юрію, що такі пісні, як «Ваша піхота», якраз дуже цьому слугують, тому що, от чому я вам особисто вдячний за цю пісню, тому що дуже важливо, щоб люди розуміли, хто є героями цієї війни. Тобто, що герої цієї війни дуже часто навіть не при всій повазі генерали. Це ті люди, які дійсно кожен день вгризаються в цю землю. І от кожне ім'я кожної цієї людини, назва родів військ, ми маємо зрозуміти, що це є справжні герої цієї війни. А уж точно не ті люди, які, використовуючи державний апарат, намагаються зробити з себе героя через певні там місця, які вони займають на даний момент в державному апараті. Я навіть зараз прізвищ називати не буду, щоб там не казали, що ми політизуємо це питання. Я просто хочу, щоб це розуміли.
Дуже важливо. Тут зараз пан Юрій прям дуже важливу річ сказав. Це якраз про історію тяглості історичної пам'яті. Це те, чого постійно вишибали з українців. Навіть зараз в нашій історії, як люди забули музику 90-х. Раз, все. Ага. Потім раз, забули це. І знову повертаємось на це коло. Це те, що мені здається, я правильно зрозумів ваш слово? Так, да, дійсно. Але на всякий випадок, я кажу собі в блокноті, хоча б напишіть, бо в Тік-Токі там десь вона все зазвичай як так от пролистується. І вона на наш час чимось там схожий. Татара. Єрмак, Трухін, інші. Напишіть, бо потім ці люди ще, ще раз і ще раз з'являться потім в просторі і останнім часом говорять, що у народу дуже коротка пам'ять, то записуйте собі. Корисно для здоров'я, причому як виявляється. Як казав мій батько військовий, да, якщо у вас голова дирява, як унітаз, заведіть собі блокнотик, або два, як у мене. Золоті слова. А якщо ви ще вмієте в ньому щось малювати, як пан Юрій, ну вам так не буде, друзі, бо ви не Юрій Журавель. Дякую дуже за те, що ви прийшли. Юрій Журавель, лідер гурту «Атвінта», відомий український художник. Дякую дуже, що прийшли. І цікавтесь хорошою українською музикою, і все буде добре. Ну, не факт. До зустрічі.